Перший приз Страсбурзької консерваторії, лауреат національного конкурсу органістів у Жешові, національного конкурсу клавесиністів у Кракові – це далеко не повний перелік досягнень видатного польського музиканта і композитора Марека Тупоровськи. І щороку його незмінно вітає сумська публіка, з нетерпінням очікуючи на органний виступ. Пана Марика називають хрещеним батьком клавесину, а ще він колекціонер історичних фортепіано. Зараз у світі і у Польщі є тенденція, щоб виконувати музику 18-го та 19-го століття на історичних фортепіанах. Таких фортепіанах, які дуже відрізняються від сучасного інструменту. І є колекції таких історичних інструментів, є копії історичних інструментів, і це можна сказати, що це також моя спеціальність. Вперше за всю історію фестивалю, а йому цьогоріч виповнюється вже 19, кілька творів буде супроводжувати шоу пісочної анімації від харків'янки Оксани Бернацької. Дуже приємно працювати під класику, бо класика не випадково стає, отримує цю назву. Це щось, що торкається до нашої душі, щось є там таке і сакральне, і фундаментальне. Це основа музики, основа художньої творчості. 27 жовтня барокові твори виконають діти – учні музичних шкіл. Загалом організатори обіцяють чимало новинок, тому ажіотаж навколо Бахфесту перевершив усі очікування. Квитки майже всі, сьогодні випродані, на багато концертів вже довипродуються. І це дуже радує, тому що минулий фестиваль прийшов при половинних залах. Фестиваль триватиме з 22 жовтня по 2 листопада. Значна сума коштів від реалізації квитків буде витрачена на потреби української армії. Це ініціатива самих музикантів. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ.